Чехія відправить до Києва та Миколаєва 626 дизельних обігрівачів і 18 генераторів. Про це повідомив журналістам мер Праги Зденек Гржиб. У середу, 14 грудня, на Празькій залізниці 6 вагонів завантажили генераторами та обігрівачами, які допоможуть українцям пережити сувору зиму. З жовтня Росія ракетами великої дальності та безпілотниками завдає ударів по об'єктах енерго- та теплосистеми України. Як наслідок, пошкоджено вже близько 40% усієї енергетичної інфраструктури країни. Київ є наше партнерське місто. Київ – наше місто-партнер, партнер Праги. Миколаїв бомбардувала російська армія. Там зруйновано інфраструктуру, тому ми направляємо цю допомогу Україні. Наприкінці листопада Європейський парламент розпочав кампанію «Генератори надії». Він закликав найбільші міста Європи дарувати генератори і трансформатори, щоб підтримати енергопостачання на життєво важливих об'єктах в охопленій війною Україні. Зокрема, в лікарнях, школах, об'єктах водопостачання, центрах допомоги, притулках та основних станціях мобільного зв'язку. Здається, всі зайняті.